На цей винахід Анатолій Іванович поклав багато коштів та майже рік життя. Універсальне крісло-вертикалізатор за своїм призначенням повинно полегшити і без того непросте життя людей з порушенням опорно-рухового апарату, у тому числі і хворих на ДЦП. А внимание, ребята, взять сделать лучше, чем кто-то делает. Эта вещь превосходит все известные, в том числе американские. Аналогов ему в этой компоновке исполнения нет. Виріб поєднує у собі властивості практично усіх відомих засобів реабілітації. Виконує функції коляски, стойкі парти, крісла, ліжка та багато інших. Так би мовити, міні-дім на колесах. Річ універсальна. Вона об'єднує в собі функції всіх відомих средств реабілітації, по суті діла. Коляски, функціонального крісла, сантехкрісла. Наклонні стойки, небольші трансформації з нею відбуваються, виходить кровать. У якості експерименту ми вирішили відвідати інтернат для дітей хворих на ДЦП та подивитись на чудо-пристрій у дії. Керівництво дитбудинку новоспечений винахід спочатку здивував, проте все одно припав до душі. У нас дуже багато різних средств реабілітації, і є вертикалізатори, є інвалідні коляски, і санітарні крісла. Ну, от іменно такого функціонального крісла, что кресло и парта, и вертикализатор, и еще это все оборудование передвигается, конечно, не было. Можно было, конечно, попробовать нам в практике его использовать, но я думаю, что оно имеет шанс для дальнейшего реалізації. Свою думку висловив і лікар-невролог, який майже усе життя стикався з подібними аналогами. Його можна використовувати у дітей і зі спастикою, і з контрактурами. Дуже удобно. Ми дивилися в примененні на нашому воспитаннику. Ребенка можна не виймати. В чому неудобство всіх средств реабілітації, що постійно ребенка треба доставати і обратно потім в це средство, так сказати, поміщати. Тут ребенок може постоянно в нем находиться и просто менять положение, что очень удобно для обслуживающего персонала, ну или родителей. Саме ж крісло вже запатентоване та має не один хвалебний відгук. Проте довести цей прототип до логічного кінця, налагодити виробництво автору таки не вдалося. На перешкоді банальна нестача грошей. Звернення до керівників області мали нульовий результат. Останній, хто був, це був заместитель Вілкова в облдержадміністрації. Нічого. Написали, я был там большой пакет документов им дал. Ну, ходили не по кабинетам, ходили, пришли в облздрав, оттуда пришло письмо, что обращайтесь в Киев. Ну, короче, просто сейчас так посылают культурно подальше. Послали в Киев, могли послать и дальше. Результата нет никакого. Підтримуємо вітчизняного виробника. Ідеологія всеукраїнська, але існує вона лише як слоган рекламних кампаній. Анатолій Іванович залишився наодинці зі своїм винаходом. На підтримку вже навіть не розраховує. Обіцянки ж бачу вже не один раз з багатьох вуст. Ольга Дабаріна, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.